Як відкрити рахунок на Bybit? Друзі, в цьому відео ми розберемо відкриття рахунку, верифікація, поповнення і перші кроки, щоб ви могли робити трейди. Тоді починаємо. Перше, що вам потрібно, це, звісно, перейти на сайт Bybit, щоб відкрити там рахунок. Для цього щиро раджу використати посилання, яке є під цим відео. Воно буде ось тут в описі, ви будете бачити, партнер Bybit, BicoTeam. І перейти по цьому посиланню і по ньому відкривати рахунок. Це є наше партнерське посилання. По ньому, відкривши рахунок, ви отримуєте безкоштовний доступ до нашого клубу на один місяць, де ми ділимося трейдами, сигналами, торговими планами, які допомагають заробляти нашим студентам. Тому використовуйте це посилання, коли відкриєте рахунок, там буде спеціальна форма, де залишите дані і команда дасть вам доступи. Тут детальніше описано, що ви отримаєте. Коли ви відкриваєте рахунок, ви будете бачити ось отут ось такі моменти. Перше, це Bico Trading Academy, це означає, що ви використали наше посилання. Далі тут буде писати електронна пошта і пароль. Тобто вам потрібно вибрати, по чому ви будете відкривати рахунок. Можна по номеру мобільного, можна по електронній пошті. Щиро рекомендую використати електронну пошту. І ось отут ви вводите її. Де ви її знаходите? От я спеціально створив нову пошту для вас, щоб показати. Ви переходите сюди і бачите, ось тут пише Юрій Бішко bicotrading.com. Тобто ви берете цю пошту і берете її, вводите сюди. І далі, от, наприклад, YouTube. Відео Bico 1. От, і бачите, це створився наш аккаунт. Далі отримати вітальні подарунки. Коли ви нажимаєте оці отримати вітальні подарунки, це означає, що будуть додаткові бонуси від нашої команди, яку ви зможете отримати від нас, коли відкриваєте рахунок. Далі, бачите, прийде вам на пошту ось такий імейл, і тут будуть писати ось ці циферки. Ми їх що робимо? Ми їх вводимо. Ми їх вводимо ось отут. Бачите? Можете нажати «Отримати», бонусний центр, тут ваші бонуси. По бонусу чуть пізніше поговоримо. Вітаю, ви зробили перший крок, йдемо до другого. Крок номер два, друзі, це проходження верифікації, вона дуже потрібна. От показую вам приклад в себе. Я особисто пройшов повну верифікацію 2 рівнів, і тому рекомендую вам її так само проходити. Це повністю безпечно, це допомагає вам забезпечити ваші кошти. Плюс біржа Bybit, вона регулюється, і це теж дуже добре. На ній буде дуже мало шахрайства. Це за рахунок того, що вони регулюються, і тому не переживайте. Що ми робимо далі? Бачите, ось тут буде писати «Пройти верифікацію». Що ви нажимаєте? «Пройти верифікацію зараз». Тут буде писати, от бачите, переваги перевірки першого рівня. Воно вам покаже, можете почитати. І що ми робимо далі? Нажати «Пройти перевірку». Тут зараз, бачите, показує країна, регіон, тобто де ви вибираєте країну, регіон, по яких ви маєте документи. Дивіться, частина, у нас дуже багато людей, які є за кордоном, але якщо ви маєте українські документи, відкривайте на Україну, бо взагалі проблем ніяких нема з верифікаціями. Бо є країни Європи, де Bybit не працює, і ви маєте перше перевірити, чи ви там можете відкрити рахунок. Тому далі ідентифікаційна картка, це така пластик, якщо ви його маєте, якщо не маєте, тоді вибирайте паспорт. Далі, дивіться, що я вам щиро рекомендую зробити, це нажати верифікація за допомогою застосунку і його прямо зараз скачати. На жаль, я не зможу вам прямо показати, як воно буде відбуватися, тому що у мене вже є акаунт на Bybit, який я верифікував, тому вам потрібно буде це самому зробити, там дуже просто. Треба буде зробити фотографії, зробити селфі, і воно відправить. Якщо вам потрібна буде допомога, ви в описі пишіть якісь питання по цьому моменту, ми вам підкажемо. Або окремо запишемо прямо про той процес відео для вас. Дивіться, так як ви пройшли верифікацію, далі йде налаштування безпеки. Що ви робите в налаштуванні безпеки? Перше, це SMS-аутифікатор. Тобто ви підключаєте свій номер телефону для того, щоб могти отримувати SMS і тому подібне. Тобто що ви робите тут? Вводите свій номер телефону, там, наприклад, +380. Україна, пишете свій номер телефону і надсилаєте, бачите, і надсилаєте верифікацію на e-mail. Вони вам зараз надішлють код на e-mail, по якому вам потрібно буде взяти, і бачите, аутентифікація пошти. І по цьому номеру ви зможете додати далі свій номер телефону. І нажимаєте тут confirm. Ну, я написав неправильний номер, нереальний, тому бачите, на цей номер телефону зразу вам буде надішлено смс, щоб ви його підтвердили, що він у вас існує. Тому якщо ви не зможете, то вони не додають. Далі, тут верифікація, ви її змусите пройти.
Я думаю, надіюсь, ви її вже пройшли. Наступне, що щиро рекомендую додати, це є Google двофакторний аутентифікатор. Це прям must have. Чому це дуже важливо? Тому що, не дай Боже, ви там десь надішлете логін і пароль свій, чи будете мати в Телеграмі, хтось отримає до нього доступ. Що ця штука вам дасть? Це такий спеціальний додаток. От я зараз зроблю скріншот, я надіюсь, ви його побачите. Я зроблю скріншот, і то буде видно приклади мого аутентифікатора там з двох бірж, Кукоїна і Gate. Що воно дає? Воно генерує кожних 15 секунд нові паролі, які не можна підробити. І шахраї, навіть якщо отримують логін і пароль до вашого аккаунту, вони нічого не зможуть зробити, бо ця штука буде у вас на телефоні, ну, його треба мати фізично, до нього треба підключитися. Тобто це дуже складно отримати одночасно і комп'ютер, і телефон. Тому ви робите як? Тут Google аутентифікатор, от його must have, от прям зараз вже ставте. Тут так само буде, бачите, приходить от на пошту, знову приходить цей код, ви його вводите. І ось отут в Google аутентифікаторі у вас буде така можливість відсканувати. Ви скануєте оцей QR-код, і в QR-коді появляться цифри, 6 цифр. І ви берете їх, вводите 6, 7, 1, 4. І нажимаєте підтвердити. І вуаля, у вас є тепер Google аутентифікатор, бачите? І в майбутньому ви можете підключити, що тільки по Google аутентифікатору можна там виводити гроші, переводити щось. Крута штука. Must have. Наступне, білий список адрес виводу. Це щиро так само рекомендую, особливо якщо ви якийсь новачок. Чому це варто? Тому що так само шахраї не зможуть вивести ваші гроші. От, наприклад, ви бачите, що ви там тільки другу, дружині і ще комусь відправляєте. От проставте ці білі, їх як білими і все. Допоки хтось не зможе вести прям всіх паролів, ніхто не зможе вивести гроші на будь-які інші гаманці. Тому для вас буде теж круто. Наступне, друзі, ви можете поставити ще блокування виводу на нову адресу. Це так само, якщо ви от, маєте доволі великі суми, рекомендую вам, якщо ви особливо не надсилаєте гроші кожних там буквально 10 хвилин, комусь ви там P2P не займаєтесь. Чим це крута штука? Бачите, вони протягом 24 годин, навіть якщо ви додаєте гаманець, ви не зможете відправити гроші на якийсь новий гаманець. І що це означає? Що навіть якщо якісь камери отримують доступ до вашого аккаунту, ви отримуєте зразу на пошту сповіщення, що от, наприклад, хтось там, бачите, Bybit буде вам надсилати кожного разу сповіщення на пошту, що щось робиться. І якщо якісь будуть пробувати надсилати кудись гроші, ви зразу про це будете бачити і мати інформацію. Друзі, вітаю! Ми пройшли дуже важливий блок про безпеку. Дбайте про неї, бо воно дуже важливо. Давайте йдемо до наступного блоку. Це є поповнення рахунку. Як ми будемо поповняти рахунок? Перше, ви будете заходити ось тут в активи і бачите, пише «Поповнити». Які є варіанти, як можна поповнити рахунок на Bybit? Перший варіант – це надіслати криптовалюту з іншої біржі, де у вас є вже рахунок. Ми, до речі, про це записували відео, як надіслати крипту з однієї біржі на іншу, і ми його додамо до вас в описі. Ви зможете подивитися детальніше, як це робити. Якщо в двох словах, ви просто вибираєте, яку монетку ви хочете, щоб вам надіслали, вибираєте от мережу, наприклад, TRC20, і, бачите, вони ще не показують, бо депозити тимчасово недоступні, бо ми ще не пройшли верифікацію. От на моєму рахунку, бачите, як це відбувається. Я беру «Поповнити», вибираю там USDT, і бачите, вони мені зразу дають мережу, там TRC20, нажимаю підтвердити, і все. І от на цей гаманець ви можете надсилати гроші по мережі TRC20. Якщо ви не знаєте, що таке мережа, дуже раджу перепитуватися в людини, яка вам надсилає ті гроші, щоб ви це могли нормально зробити. Наступний варіант, як ви можете поповнити ваш рахунок, це через P2P. Це коли ви купляєте, там, наприклад, за гривню, чи якусь іншу віртуальну валюту, ви надсилаєте там гривні, а вам надсилають крипту. Де воно є? Бачите, ось отут купити криптовалюту, є така штука P2P трейдер. До речі, так само відео, повна інструкція про P2P, як надсилати і продавати, так само буде в описі, ми його додамо. Тут, наприклад, ви хочете купити P2P, і от представимо ситуацію, у вас є там на Монобанку, у вас є там 10 тисяч гривень. І що ви робите? Ви берете, нажимаєте купити, вибираєте, що ви хочете саме USDT купити, бо можна бачити біток ефір USDC, Монобанк, чи у вас, наприклад, там Приватбанк, бачите, тут дуже багато варіантів. Можливо, якщо ви в Європі там Піонір когось, Вайс, тобто є люди, бачите, які там через Вайс купують, продають. Тобто це не є принципово, ви самі дивіться, який варіант вам більше підходить. Далі, дивіться, бачите, пише Монобанк,
І, наприклад, от хтось продає $188. Ми прям їх можемо купити. Тут, бачите, люди пишуть мінімальні ліміти. Хтось пише, бачите, від якої суми скільки можна купити. От давайте ми от знайдемо місце, де пише хоча б там 10 тисяч гривень. От бачите, хтось продає от цих від 10 тисяч. Отут, наприклад, бачите, ось оцей пан продає $607. Що ми робимо? Ми нажимаємо там купити USDT, і ви пишете там, наприклад, 10 тисяч гривень. І тут пише, скільки ви отримаєте USDT. І що ви робите? Ви нажимаєте купити. Далі, коли ви нажимаєте купити, ви бачите, коли нажимаєте купити, у вас буде ось такий ордер. Дивіться, я не буду зараз залізати в деталі цього ордера і тому подібне, тому що є окреме відео. Використайте його, подивіться. Друзі, вітаю! Ви купили перші USDT, і далі стоїть питання, що з ними робити. Ну, звісно, ви це зробили, бо ви хочете або трейдити, або інвестувати. Тоді, відповідно, вам потрібно переказати ваші гроші на правильний рахунок, бо на Bybit у вас є декілька субакаунтів. Бачите, тут є фінансування, спот, деривативи, тобто тут так само є торговий бот, ERN, це є для різного. Тому що ми робимо? От ви поповнили, і далі у вас тут є, наприклад, на рахунку якісь гроші. І вам потрібно взяти, вверху, бачите, буде оця кнопочка «Переказ». Тобто ви можете перевести в акаунті, бо в мене ще є субакаунти, але це така трошки інша штука. І ви можете вибрати, наприклад, ви фінансування, це буде фінансування, англійською тут буде писати «фандінг». Наприклад, ви хочете перевести на ф'ючерси, щоб там трейдити ф'ючерси. Тобто ви берете фінансування, переводите на деривативи і там, наприклад, переводите там якусь суму, там $100, $1000 і нажимаєте підтвердити. І тоді ті гроші там появляться. Далі, вже якщо ви хочете там на деривативах відкривати трейди, так само в опис ми додавав інструкцію по тому, як відкривати трейди на деривативах на телефоні, на комп'ютері, ставити стопи і тому подібне. Так само повні інструкції під ключ. Ну і відповідно, якщо ви хочете купляти монетки на споті, вам потрібно буде перевести гроші на спот і вже на споті там переходити і вибирати якісь монетки, наприклад, там біточок, ви вже будете брати, торгувати, купляти. Інструкція споту і ф'ючі майже одинакова, тому раджу її подивитися і зрозуміти, як це використовувати. Друзі, вітаю! Ви тепер знаєте користуватися Bybit'ом. Заробляйте, робіть правильно. Особливо, якщо ви новачок, ми ось тут для вас підготували цілий плейлист для новачка, як правильно почати свій шлях, робити перші кроки, трейди, відкривати стопи і тому подібне. Подивіться, він повністю безкоштовний. Все. Дякую за ваш час. До зустрічі!